розвитку і сприяння демократії. Ми одні із перших засновників громадської ініціативи, громадського руху на підтримку кандидата Петра Олексійовича Порошенка. І в будь-якому випадку завжди хочеться пам'ятати про те, що незважаючи на те, що наш кандидат, він є президентом, і він продовжує працювати на благо нашої країни і працювати проти нашого агресора. Про це говорить і його участь у Мюнхенській конференції, і вся його діяльність, яка щодня спрямована на забезпечення ще більшої обороноздатності, забезпечення порядку в нашій державі, забезпечення руху вперед до реформ, забезпечення проведення незворотних змін в нашій державі. І ми, як представники громадськості, ще раз наголошуємо на тому, що об'єднались заради незворотності таких змін, оскільки тільки якщо Петро Олексійович зможе надалі проводити свою діяльність у якості президента, тільки тоді ці всі зміни вони зможуть продовжуватися і тільки тоді вони стануть незворотніми. Я хочу коротко передати слово своєму колезі, представнику Інституту розвитку і сприяння демократії Юрію Годді, який коротко розкаже, про що ми взагалі будемо тут сьогодні спілкуватися, в якому напрямку і на що подальші спікери будуть звертати свою увагу. Дякую. Дякую, Катерино. Перш за все, громадська організація Інститут розвитку та сприяння демократії у рамках своєї діяльності, а також як один із засновників всеукраїнської громадської ініціативи «Команда Порошенка», продовжує інформувати громадськість про діяльність президента. Незважаючи на розпал передвиборчої кампанії, президент продовжує виконувати свої конституційні обов'язки як глава держави. Це не може не викликати повагу, оскільки значна кількість політичних опонентів, політичних конкурентів займаються відвертим популістичним самопіаром та цькуванням конкурентів. За декілька минулих днів серед значної кількості заходів, у яких взяв участь президент України, окремими блоками можна виділити безпекові питання, які розглядалися на Мюнхенській конференції з безпеки, а також під час виступу президента на Генеральній асамблеї ООН. Президент України аргументовано та доказово висвітлив для європейської та світової спільноти ситуацію на тимчасово окупованих територіях, яка фактично є бомбою сповільненої дії та загрожує не лише Україні, а й всьому світовому співтовариству. Під час свого виступу на Генасамблеї ООН президент слушно зауважив про відсутність так званого внутрішнього конфлікту, а також про відсутність військової кризи в Україні. Натомість наголосив на існуванні триваючої військової агресії, військової окупації українських територій. У рамках цієї фактично ситуації особливо цинічним є утворення на Донбасі так званого полігону, на якому російські кадрові військові, а також російські курсанти проходять так звану практику. Поряд із цим на межі здорового глузду виступає позиціонування Російської Федерації як мирної держави, яка повністю притримується своїх зобов'язань за статутом ООН. Беззаперечними є також акценти президента України на фактах відсутності на тимчасово окупованих територіях так званих місцевих властей, натомість наявна російська окупаційна адміністрація. Крім того, відсутні будь-які повстанці, а присутніми є регулярні збройні війська Російської Федерації. Цифра у 496 танків, які були зафіксовані у лютому 2019 року на території Донецької та Луганської областей, значно перевищує кількість відповідного типу озброєння, які має, наприклад, Італія, Франція та Німеччина. Що стосується питання Криму, президентом наведено цифри. Це 32,5 тисячі військових, 88 артилерійських систем, 52 ракетні системи залпового вогню, 113 бойових літаків, 6 бойових підводних човнів, оснащених ракетними комплексами. Крім того, не безпідставними є акценти про кричущу небезпеку розгортання на півострові ядерних систем, ядерних комплексів ядерної зброї, для яких активно розбудовується інфраструктура. Відповідна ситуація також є фактично аморальною, тому що Крим перетворився із цивілізованого, потужного рекреаційного центру на фактично військовий мілітаризований табір. Серед іншого, президентом також було передано звернення до Генерального секретаря ООН
з проханням тиснути на Москву, на Росію, з вимогою відпустити 24 українських військовополонених моряки, які були захоплені у міжнародних водах під час російської агресії. Значить, президентом також було слушно наголошено на необхідності позбавлення Росії права вето у Раді безпеки ООН, принаймні у питаннях, які пов'язані із російською агресією на території України. В іншому разі Радбез фактично стає заручником світового військового свавілля, що є неприпустимим. Президентом також було піднято і ряд інших важливих питань, які стосуються безпеки України, безпеки всього світу, які свідчать про його ґрунтовну, послідовну, аргументовану позицію у захисті українських та європейських світових цінностей. Дякую. Дякую ще раз моєму колезі. І хочу передати слово наступним нашим спікерам. Це Борис Білий, він є керівником секретаріату партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність» в місті Києві. Хочеться ще зауважити, що нашу ініціативу підтримали не тільки громадськість та громадські активісти, а також і всі прибічники Петра Олексійовича, які, і всі його прихильники, які сказали, що тільки таким курсом, яким на даний момент рухається наша держава, ми можемо прямувати і надалі. І ще підтвердженням цього є всі присутні і всі спікери, які сьогодні на нашому заході. Дякую. Дякую. Власне, Україна розташована в досить складному географічному та геополітичному розташуванні. Чому? Тому що більша частина сухопутних кордонів – це кордони з країною-агресором, яка відкрито загрожує повномасштабним вторгненням впродовж останніх 5 років. Стримує агресора тільки переоснащена боєздатна армія, а також активна зовнішньополітична діяльність президента Петра Порошенка, який домігся формування єдиної антипутінської коаліції і всебічної підтримки України з боку розвинених країн. Його нещодавні заяви на Мюнхенській конференції підтверджують готовність президента рухатися і далі цим курсом, зміцнюючи коаліцію і забезпечуючи нашій країні дипломатичну підтримку. Єдина ефективна система гарантування нашої безпеки сьогодні – це НАТО. Саме тому Порошенко закріпив курс на вступ до Північно-Атлантичного альянсу в Конституції України. Сьогодні це єдина можливість для нашої країни стримувати загрозу російської агресії. Зараз Україна може розраховувати тільки на альянс, оскільки, як уже сказав наш колега, основний інструмент збереження миру і гарантування безпеки на планеті – Радбез ООН – фактично заблоковано країною-агресором, яка є її постійним членом. Петро Порошенко, як досвідчений дипломат, прекрасно це розуміє. І саме тому зараз ведеться така активна робота з переоснащення військових підрозділів і переходу на натівські стандарти. Не варто думати, що підтримка в цьому тандемі потрібна тільки Україні. НАТО так само потребує нашої країни, оскільки Україна на чолі з Петром Порошенко вже кілька років виступає як форпост на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу, який навіть без офіційного членства успішно прикриває собою Європу від російської агресії. І участь Петра Порошенка у Мюнхенській конференції з безпеки тільки зайвий раз підтверджує той факт, що Україна зараз грає одну з ключових ролей у сфері безпеки на європейському континенті. Дякую. Дякую. І говорити про обороноздатність нашої держави і про оснащеність нашої армії дуже важко, якщо не послухати людей, які день і ніч захищали нашу країну і захищають, і які до цього процесу залучені були безпосередньо. Наступним нашим спікером буде Петро Недзельський, полковник, начальник розвідки 92-ї окремої механізованої бригади, ветеран АТО. Дякую. Всіх вітаю. Полковник Недзельський, ветеран АТО, бойових дій, колишній начальник розвідки 92-ї бригади. Ну, знаєте, в короткій промові неможливо все осягнути, все передати, оті дуже позитивні зміни, які відбулися в війську. Ви тільки не подумайте, що я це кажу, як то кажуть, такі занадто компліменти, але я глибоко переконаний, що прийде час і діяльність президента Порошенка
буде оцінена як щось надзвичайне. Розумієте? Тому що той внесок, та забота, та турбота про Збройні Сили, яку ми сьогодні маємо, такого не було ніколи. От я 45 років і в тому зв'язав своє життя з Збройними Силами. Я полковником вже хожу більше 20 років, військової розвідки, фахівець дипломатичної консульської служби, бував за кордоном. Но те, що сьогодні робиться, я понад рік воював, я на собі побачив це, забезпечення, бойова підготовка, знаєте, підбір установки кадрів, це просто все феноменально, навіть порівнювати не можна. Я вам, знаєте, перейду, тому що ми отакі загальні такі державницькі речі часто пропускаємо через своє особисте життя. Бо пам'ятаєте, коли комуністи казали, от у нас стільки-то заводів, стільки сталі вилилось, стільки того, а люди як жили, так не відчували цього. А от я хочу перейти на особисте, як наші солдатики сьогодні живуть, я їм заздрю, категорично заздрю. Таке харчування, таке обмундирування, така підготовка, таке забезпечення. Медичне, матеріальне, це просто. Я просто заздрю молодим хлопцям, які сьогодні йдуть в армію, виконують свій конституційний обов'язок, захищають Україну. Тобто ті позитивні зрушення, які відбулися в Збройних Силах, вони не перевершені. На всіх, ми можемо довго про це розмовляти, на всіх щабелях, мабуть, це тема окремої такої науково-практичної конференції, але коротко я вам скажу, як бойовий офіцер, який понад рік воював, який на своїй шкірі, який має колосальний досвід служби Збройних Сил, я про Збройні Сили за 45 років, я думаю, ви мені повірите, знаю, якщо не все, то дуже багато. От, я категорично наполягаю, авторитет нашого президента там в Збройних Силах настільки високий, він феноменально високий, як ні у кого іншого. Пригадайте, наприклад, істина пізнається у порівнянні. Знаєте таку аксіому, да? Пригадайте, наприклад, такого міністра оборони Гриценка, який сьогодні теж іде на президента. Пригадайте, як він став скорочувати Збройні Сили, які він казав, під стандарти НАТО. Ми вже розмовляли колись на цю тему, що стандартів НАТО є дві категорії – якісні і кількісні. Коли мова йде про якісні стандарти НАТО, підвести Збройні Сили, нема питань. Якість озброєння, підготовки, обмундирування, матеріальне забезпечення, технічно – нема питань. Обома руками за. Але є ще кількісні стандарти НАТО. А що це мається на увазі? А ви знаєте, в НАТО зараз 29 країн. І вони між собою домовились, виробили такий стандарт, що армія має по чисельності не перевершувати 0,8-1% від чисельності населення, бо країни ж різні бувають, да? Є країна 50 мільйонів населення, а є країна, скажімо, 1 мільйон, а всі вони члени НАТО. І тому дати однакову кількість людей в об'єднані сили НАТО, це неможливо, правильно? Тому вони виробили однаковий стандарт, однаковий процент для всіх цих країн. От, він 0,8-1% і бюджет 3, максимум 5% від бюджету країни на витрати на військові потреби. Оце стандарт такий НАТО. І от Гриценко, коли каже, ми будемо під стандарти НАТО, то це ж виходить, що нам, ми тоді ще, коли заявили, коли ще оця помилка політична була, що ми позаблокова, це жахлива була помилка. Я, знаєте, навіть своєю долею поділюсь, ще в 94-му році, ви, мабуть, тут багато хто і не народився, я написав статтю полковника військової розвідки, що це була колосальна помилка. Так, міністр оборони Радецький підняв питання про моє звільнення з лав Збройних Сил, бо, бачите, моя точка зору не співпадала з точки зору президента тодішнього Кравчука, який орієнтувався на СНГ, пам'ятаєте всю цю болтовню? От. І от пройшло 25 років, мені приємно, що я виявився правий, але мені прикро, що я виявився правий, тому що втрачений був час. І як наслідок нашої неучасті в НАТО призвело до того, що російський наш сусід, який виступив гарантом нашим, коли ми відмовилися від ядерної зброї, а ви знаєте, хто гарантами вийшли? Ядерні держави. У нас було 176 ракет. Ми були третій потенціал в світі по ядерному озброєнню. А одну б ракетку би залишились там з п'ятком боєголовок, і все, у нас би не було б проблем. На нас би ніхто би не напав. І усі 10 тисяч хлопчиків наших, українців, і 40 тисяч скалічених, поранених, які загинули на Донбасі, були б живі і не скалічені. Ось ціна політичної недолугості
попередників, яка ось спадщина жахливо дісталася нашому президенту Порошенку. І честь йому і хвала, що він сиділа, виправляє своєю енергією, силою, духу, мудрістю. Він зміг так підняти світову спільноту. Ну це феноменально. Ми військові просто, ми йому аплодуємо. Ми його дуже поважаємо, він дійсно лідер нації. Я вам чесно скажу, ми психологічно навіть між собою офіцери розмовляємо, кажемо, Петро Олексійович був би хороший би, командир танкової бригади. Привет, так знаєте, конкретно, хорошо, світ завойовує. Вот. Я думаю, він ображився за таке порівняння. Вот. Але в загально такому, знаєте, політичному сенсі зроблено все правильно. Україна йде по правильному шляху, Збройні сили реформуються правильно, і шлях до НАГА, до НАТО, до системи колективної безпеки – це єдино правильний і крок, який абсолютно правильно був зафіксований в Конституції, щоб, не дай Бог, якісь там політичні зміни, можуть нові президенти прийти, правильно ж? Я сподіваюся, що наступний президент буде все ж таки Порошенко, розумієте? А от, а що там далі? Невідомо, можуть бути всякі поползновення, розумієте? Але є Конституція, затверджене це положення, і це є прекрасно. А це буде нам гарантувати, що якщо на нас знову нападе агресор, та ж Росія чи хтось інший, то у нас вже є 28 союзників, членів НАТО, тобто наша армія зростає в 28 разів. А зараз цього не було, і тому Росія на нас напала в Донбасі. Розумієте, але якби ми були в НАТО, то відразу, бо тут би зобов'язані були бути американці, англійці, німці, вони просто були б зобов'язані захищати свого союзника, члена НАТО. Але цього не сталося. І як результат, хлопці-добровольці, айдарівці, там, розумієте, Київська Русь, ну всі наші добробатівці, розумієте, ціною свого життя фактично зупиняли російську агресію. Я вже казав колись про цього, ви знаєте, скільки війська у нас залишилось на момент російської агресії? 7 тисяч боєздатного війська. А сепарів було понад 13, стосінка СБУ. Уявляєте? А зараз вже більше 200. Це ж скільки треба, який пласт роботи було підняти, створити таку армію, забезпечити і підготувати терміново. Така підготовка наша, військових наших хлопчиків, ну вона натівська, навіть фахівці оцінюють дуже висока. Ми навчилися воювати, ми українці вміємо воювати, ми вміємо працювати, вміємо воювати. Нам, на жаль, іноді не вистачає єдності. Оце от правильно. І тому це було б правильно об'єднатися навколо президента, всі демократичні сили, розумієте, і ми б дуже далеко пішли по шляху цивілізаційного прогресу, розумієте, але зараз стоїть питання оборони, безпеки, у нас є агресор, щодня, навіть сьогодні загинули хлопчики, ви знаєте, мені серце кров'ю обливається, я пригадую, як снайпер російський вбив мого солдатика із 6 березня, ой, а в нього, йому понад 20 років, його мама розведена 40 років, а мені 60, от уявіть, доставити тіло хлопчика, військомат, похорони, от як мені дивіться в очі цій мамі, яка мені в доньці годиться, і синок, це не передати словами, Путін, негідник, буде відповідати міжнародному суді, і цей, як то кажуть, час приближає от наш президент, він, мабуть, буде найбільшим свідком цього міжнародному суді, який найвищий, як то кажуть, вирок буде проголошений злочинцю міжнародному Путіну. То я буду заявити, ви вибачте, що такі емоційні відводи від загальної суті нашої теми, але роблю підсумок, що дійсно, повірте мені, полковника, який багато років, десятиріч прослужив, який на своїй шкірі. Знаєте, я отакі от, я бачу молодих людей тут багато, я, наприклад, снайпер, чемпіон всіх силових структур по кульовій стрільбі. Я снайпер. Я єдиний в світі полковник, я вже казав, спаринг-партнер братів Кличко. Мені 62 роки, я став минулий рік чемпіоном Києва, сухопутний військ про рукопашний бой, Збройних сил. Я в чудовій спортивній формі, розумієте? І така повага, така, от знаєте, в Збройних силах, у нас усе акцент на цьому робиться, як в армії штат. Я пам'ятаю, ще 30 років я дивувався, як це в НАТО, повно Карл Люєр, генерал Люєр, 53 роки, здає нормативи 20-літнього рейнджера. А сьогодні генерал МакКрістал, який, пам'ятаєте, в Іраку командував об'єднаними військами, то це Рекс. Розумієте, Рекс, а наші совєтські ці пузаті генерали з червоними мордами, та він 10 метрів не прибіжить, ще на турніку два рази не підтягнеться, розумієте? Тобто я вас категорично заявляю, українська армія змінилася докорінно. І в цьому є колосальна заслуга нашого Верховного Головнокомандуюча Петра Олексійовича, нашого міністра оборони, нашого начальника Генштаба, командуючих об'єднаних, ну всіх наших командирів. Це прекрасні офіцери, прекрасні чоловіки, це справжні патріоти.
І саме головне – фахівці, фахівці-патріоти. Дякую за увагу. Дякуємо за такий емоційний, не тільки емоційний, а й дуже конструктивний виступ. І хотілося б сказати, що на безпековій конференції були заявлені основні тези президента, які стосувалися того, що гібридна війна, яку веде Росія проти України, вона має можливість перейти повноцінно в світову гібридну війну. І наші партнери, тобто країни Європейського Союзу, вони, захищаючи і відстоюючи Україну, вони захищають і відстоюють свою незалежність, свій суверенітет, свою територіальну цілісність. Тобто вони відстоюють не тільки нас і нашу державу, вони відстоюють не просто безпеку Європейського Союзу і європейського об'єднання, вони відстоюють територію, відстоюють все найцінніше, що є в їхніх держав і в їхніх людей. І хочеться, сьогодні в нас більше такі доповіді наші побудовані більше якраз на безпеці і на участі президента у вирішенні безпекових питань держави. Тому хочеться почути точку зору ще депутата Київської міської ради Владислава Михайленка. Дякую, шановні колеги, вельмишановні представники засобів масової інформації. Ну, я можу тільки продовжити думку і слова пана Петра. Ми чудово усвідомлюємо і розуміємо зараз вже, на жаль, вже зараз, якби договір про асоціацію з ЄС був підписаний трошки раніше, якби на той час у нас би був безвіз, да, не допустив би Європейський Союз ніколи в житті окупацію частини території країни, громадяни якої можуть в'їжджати до Європейського Союзу без візи. Цього просто не було. Неможливо ні технічно, ні геополітично і так далі. Ми були захищені цим політичним кроком. Якби на той момент, на момент російської агресії, на момент, коли Російська Федерація почала підтримувати, фінансувати, обучати бойовиків на Донбасі, надсилати туди представників, офіцерів російської регулярної армії, про що є відповідні свідчення, в тому числі міжнародних комісій. Якби на цей момент було підписано хоча б достатній план співпраці з НАТО, ми чудово розуміємо, і про це військовий експерт пан Петро Недзельський вже сказав, що 28 країн, щонайменше членів НАТО, підтримували би Україну. Інші світові партнери, ті, хто планує і має план дій щодо вступу в НАТО, підтримували би. Абсолютно вірно, що тут би вже були американські кораблі, ніякі б російські кегебісти сюди б не сунулися, не було б ніяких зелених чоловічків, нічого цього не відбулося. Найголовніше, чого не відбулося, це ми б не втратили тисячі найкращих українських доньок, українських синів, які в перші дні, в перші місяці російської агресії стримували фактично оцю страшну навалу. Ми розуміємо, що зараз головне не втратити, розвивати цей план дій, розвивати цей напрямок розвитку України, розвивати цей зовнішньоекономічний, зовнішньополітичний курс нашої держави. Мюнхенська конференція, виступи світових лідерів, зустрічі Петра Олексійовича Порошенка, президента України, з такими міжнародними світовими лідерами, як Ангела Меркель, Майкл Пенсом і інші, вона підтверджує, що світова спільнота підтримує Україну. Світова спільнота підтримує курс України. Більш того, нашу країну підтримують не просто політики чи світові лідери. Народи країн з Європейського співтовариства і світового співтовариства підтримують наші прагнення до європейського розвитку, до європейського шляху розвитку, до достатньої обороноздатності нашої країни і членства в Північно-Атлантичному альянсі. Фактично, ми зараз перед виборами стоїмо на порозі того, чи ми продовжимо розвиватися у відповідному напрямку, чи знову наш корабель зовнішньоекономічної, зовнішньої політики почне кидати оцими морями і хвилями світової геополітики то направо, то наліво, то на захід, то на схід і так далі. Ну, я думаю, що це визначальний для нашої країни момент. Я особисто завжди свою думку висловлю.
неділю. Я розумію, що всі присутні також висловили, приєднавшися до команди підтримки Петра Порошенка. Я щасливий від того, що ми вперше за всю історію незалежної України відкрито, як представники громадського сектору, як голови громадських організацій і утворень, відкрито, публічно, демократично підтримуємо кандидата в президенти нашої країни, як це відбувається в Сполучених Штатах Америки, як це відбувається в Німеччині, як це відбувається в багатьох країнах розвиненої прогресивної демократії. Ну, і все буде добре, бо за нами правда. Дякую. Як зауважив Владислав, то в нас представники громадськості вперше об'єднались, і наш волонтерський рух, він вже поширився по території всієї України. І хочеться, що в нас присутні є представники якраз громадськості, я думаю, вони краще себе самі представлять. Хочеться дуже почути, що вони з цього приводу, з нашого питання, з питань, які ми сьогодні обговорюємо, що вони думають, яка точка зору громадськості, і взагалі, яким чином ми можемо прокоментувати все, що робить наш кандидат, наш діючий президент у сфері обороноздатності нашої держави. Дуже дякую. Мене звати Олійник Колег, волонтер команди Порошенко у місті Києві. На мою думку, у агресії Росії проти України Кремль приречений на поразку. Про це говорить якнайменше той факт, що за 5 років Росії не вдалося досягти жодної з поставлених цілей. І це є тактичною перемогою України. А наразі Путін прекрасно розуміє, що втрата для нього України означає крах його планів на відновлення імперії і повернення Росії статусу наддержави. Економічними шляхами вони, звісно, цього досягти не можуть, бо за економічними показниками економіка Росії виходить далеко за норми ефективних економік. А зусиллями Петра Порошенка світ об'єднався у підтримці нашої боротьби за цілісність і суверенітет та у підтримці нашого з вами прагнення до інтеграції до ЄС і НАТО. Також президент заявляв, що ми з вами маємо вивчити уроки 18-21 років минулого століття, і це означає, що перемога у війні прямо залежить від нашої з вами рішучості та рішучості міжнародної коаліції, яка, звісно, відбулася за підтримки нашого президента. Дуже дякую. Дякую. Може, ще хтось з присутніх хоче висловити свою точку зору? Так, дякую. Олександр Чумаченко, волонтер команди Порошенка. Звичайно, до президента зараз є чимало претензій, але він їх мудро приймає. Він визнає свої помилки. Однак все ж за 5 важких років наша влада ні на крок не відступила від європейської та євроатлантичної стратегії. Це факт. Елементами цієї стратегії є угода про асоціацію з ЄС, включно з зоною вільної торгівлі, безвізовий режим, перетворення Євросоюзу на найпотужнішого торговельного партнера України, поступове проведення всього оборонно-безпекового блоку на стандарти НАТО. Наприклад, створення спільної литовсько-польсько-української бригади стало першою ластівкою змін і модернізації Збройних сил України відповідно до стандартів НАТО. Завдяки її ми ділимося своїм бойовим досвідом, а литовські та польські партнери, від них ми отримуємо досвід провадження натівських стандартів. До вступу до ЄС та Північно-Атлантичного альянсу нам ще належить пройти довгу та тривалу дорогу. Але на сьогодні багато в чому завдяки зусиллям президента Порошенка ми досягли безпрецедентного зближення з Європою. Дякую. Ще раз хочеться подякувати всім присутнім. Можливо, хтось бажає висловити свою точку зору ще? Якщо ні, то хотілося дуже подякувати за те, що ви підтримуєте надалі нашу ініціативу, ініціативу громадських організацій, які приєдналися до громадського руху «Команда Порошенка». Хочеться ще раз сказати, що дякуємо і також за те, що об'єднуються люди різних категорій, різних статусів, і військові з нами і громадськість, з нами і депутати, з нами і партійні організації, партійні осередки, що є немало важливим, оскільки цим ми показуємо масштабність нашої команди і ми показуємо підтримку нашого кандидата. Ця підтримка, вона проявляється у діях,
нашої команди по всій території України, і на поступки нам дуже, дуже позитивно ми реагуємо на те, що нам пішли, і не тільки нам, а й іншим політичним силам пішли на такі поступки, і днями була видана постанова Центральної виборчої комісії, в якій визначається, що волонтерський рух, це тлумачення статті Закону України про вибори президента, де визначається, що волонтерський рух може залучатися до виборчої кампанії президента і проводити агітацію, оскільки люди агітувати за кандидата і не тільки за кандидата на пост президента, оскільки всі люди, вони мають право за нормами Конституції і законів, законодавства України, мають право вільно виявляти свою точку зору і висловлювати свої думки на підтримку будь-кого із кандидатів на пост президента. І важливим є те, що пішли на поступки і тепер включили отакий волонтерський рух. Ми надіємося, що це і ми цьому також посприяли, проявивши, відкривши свою діяльність для публічного, на публічний розгляд. І ми закликаємо всіх кандидатів, щоб вони проводили свої кампанії чисто і відкрито. І ми нівелюємо будь-які наклепи, які є на нас, оскільки ми говоримо прямо з усіма громадянами України, з усіма виборцями про те, що ми підтримуємо президента діючого, підтримуємо його як кандидата на пост. І ми висловлюємо свою позицію публічно і відкрито. Дякую. Свої думки на підтримку будь-кого із кандидатів на пост президента. І важливим є те, що пішли на поступки і тепер включили отакий волонтерський рух. Ми надіємося, що це і ми цьому також посприяли, проявивши, відкривши свою діяльність для публічного, на публічний розгляд. І ми закликаємо всіх кандидатів, щоб вони проводили свої кампанії чисто і відкрито. І ми нівелюємо будь-які наклепи, які є на нас, оскільки ми говоримо прямо з усіма громадянами України, з усіма виборцями про те, що ми підтримуємо президента діючого, підтримуємо його як кандидата на пост, і ми висловлюємо свою позицію публічно і відкрито. Дякуємо.